Вітаю в ефірі цей день. В студії з новинами четверга Альона Ільшенко. Які події потрапили до центру уваги журналістів Рудани сьогодні? Дізнаєтесь за мить. Тиск як політична дія. За три года они ничего на меня не нашли. Нет никаких решений судов. Поэтому пытаются теперь надавить через Кривой Рог. Нардеп Олександр Вілкул заявив про тиск на нього і його сім'ю. Інцидент під час наради. Вриватися і зривати вещання не дозволено ніяким депутатам, в тому числі і господину Морозову. Сьогодні робочу нараду у першого заступника міського голови перервав несподіваний візит. Томографи не працюють. Ми чекаємо рішення, яке повинні прийняти в обласному департаменті і чітко заявити свою позицію. Через відсутність обласного фінансування діагностичний центр призупинив прийом пацієнтів. З різкою заявою виступив сьогодні народний депутат Олександр Вілкул. Він упевнений, через його політичну позицію піддається утискам з боку влади його сім'я. Олександр Вілкул заявляє про тиск з боку влади. Нардеп стверджує, через принципову позицію та різку критику дій коаліції влада не залишає у спокої ні його, ні його сім'ю. Сайт «Дніпр Главне» розмістив інтерв'ю співголови фракції опозиційного блоку. Олександр Вілкул заявив, цитуємо. За три года они ничего на меня не нашли, нет никаких решений судов, поэтому пытаются теперь надавить через Кривой Рог. Но им ничего не удастся. Договориться очень легко, но я борюсь и держу удар. Договориться значит предать людей, которые мне верят. Лично против меня возбуждено Генпрокуратурой Украины несколько уголовных дел. Я был 10 раз на допросах у следователя. У меня есть, правда, депутатский иммунитет, хотя, поверьте, если бы что-то накопали на меня следователя, Верховная Рада с радостью бы меня лишила этого иммунитета. Но не могут накопать. И тогда действуют через родственников. Дійсно, у Кривому Розі тільки за тиждень пройшло з півсотні обшуків. Этот город третируют правоохранители. Моему отцу, мэру Кривого Рога, прямо сказали, если хотите, чтобы это прекратилось, скажите сыну, чтобы он перестал выступать против власти. Нагадаємо, обшуки у виконкомі та ще за півсотнею адрес пройшли на початку березня. Озброєні люди блокували роботу одразу двох управлінь і вилучили документацію, без якої тепер вчасно неможливо розпочати роботи за багатьма проектами. Понад 300 обшуків за останні 2 роки у Криворізькій мерії. Політологи дають такому свою оцінку. А силова вертикаль, ефективність якої, по-моєму, всім вже видно, розігрує очередний спектакль, щоб показати, що вона способна поймати, кого-то способна вивести на чисту воду. Ну, це чистої води шоу. Такі шоу з озброєними людьми у мерії – акт залякування, говорить політолог. Співголова фракції опозиційного блоку у парламенті Олександр Вілкул у свою чергу заявив – його не залякати. Я вірю в Україну. Я вірю в другу Україну, не в ту, яка устраивает блокади і делает свой народ нищим і безработним. Я вірю в созидательну Україну, в то большинство, которое сейчас вынуждено терпеть власть агресивного меньшинства. Я вірю в то, что только под украинским флагом и только мы сами сможем навести порядок в своей стране. Завтра депутати обласної ради зберуться на сесію. Які питання винесли на обговорення, запитаємо гостя студії. Це перший заступник міського голови Євген Удод. Вітаю вас. Завтра відбудеться сесія обласної ради. Знаємо, що планується розглянути важливі для Кривого Рогу питання. Про що йде мова? Детальніше, будь ласка. Ну, взагалі, фракція опозиційного блоку в нашому обласному совєті – це 546 чоловік. І ядро цієї фракції – це наші депутати Криворожане. 26 человек. Это очень, очень известные уровневые специалисты, профессионалы. Это и генеральные директора, это руководители управлений, это бизнесмены крупные известные. То есть это люди, которые имеют опыт и настоящие профессионалы. К слову сказать, наша фракция очень активная. В прошлом году, благодаря нашей работе, благодаря руководителю областной партийной организации оппозиционного блока Александра Юрьевича Вилкула, в город было привлечено свыше 150 миллионов гривен на различные направления. Это и ремонт пульмосанатория на Глаголево, это и 243-й садик. Это и две дороги на 23 лютого и дорога от Днепровское шоссе до кольца КЦРЗ. Вот это все делалось за деньги областного совета. Могу сказать, что в этом году работа будет
не меньше, может даже и больше. Это также в первую очередь дороги, во вторую очередь это социальные центры и очень важное направление, то, что касается ремонта жилого фонда и достройки жилого фонда. Вот такая большая программа, наши депутаты справляются с ней, я уверен, что все у нас получается и дальше будет получаться. Сьогодні у виконкомі стався інцидент, до вас приходила група депутатів, розмова вийшла не зовсім конструктивною. Маємо сюжет на цю тему. Сьогодні робочу нараду у першого заступника міського голови перервав несподіваний візит. Група депутатів міськради без запрошення увійшли до кабінету. Вимагали негайної відповіді на хвилюючі питання, як то зняття деяких проєктів рішення з черги денної сесії міськради. Все це на підвищених тонах і в ультимативній формі. Ворвалась группа депутатов, грубо нарушили работу лично мою, мы в целом исполкома. Начали требовать от меня непонятные вещи, чтобы я прервался, немедленно их выслушал. Я сказал, да, пожалуйста, извините, только не надо грубить. Не зрозуміли вимог депутатської команди і учасники робочої наради. Зайшов спочатку чоловік з камерою, за ним ще декілька людей. І почали задавати питання, ну я не зрозумів їхні суті. І перший заступник намагався також добитися від цих людей, з якого приводу, що саме їх безпокує. Досить голосно вони такі, ну, не тихі люди. За словами Євгена Удода, у його бік пролунало декілька образливих слів. Особливо старався один з депутатів із фракції «Сила людей». Он хулиганил конкретно в этом здании. Он нарушал закон. Я с большим удовольствием работаю с депутатами и фракциями, но врываться и срывать совещание не позволено никаким депутатам, в том числе и господину Морозову. Незважаючи на поведінку депутатів, Євген Удод погодився вислухати їх через 15 хвилин, тобто після закінчення наради, на якій розглядалися питання, винесені на сесію обласної ради. Але візитери навідріз відмовилися від подальшого спілкування. Питання є? Я вам офіційно говорю під камерою. Є питання? Ви хотіли мені щось спросити? Спрашую. Правову оцінку цьому епізоду повинні дати правоохоронці. Принаймні, вони взяли свідчення з кожного з учасників цих подій. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, програма «Цей день». Продовжуємо розмову з Євгеном Удодом. Чи чекали ви сьогодні такого візиту і що, власне, хотіли депутати? Ну, ви знаєте, є категорія депутатів, які вважають, що їм все дозволено. Причем эти депутаты не входят в коалицию, это так называемая сила людей. И еще несколько фракций, которые никогда не голосовали за бюджет, которые никогда не голосовали за развитие нашего города, но считают, что у них всегда есть право голоса, они всегда могут ворваться в любое помещение, сорвать любое совещание и поломать работу любой службы. Лично я всегда открыт к диалогу. Чи були їхні претензії адресовані саме вам? В том числе и ко мне, в том числе и в целом работе исполкома. Здесь важно понимать, что формирование повестки дня производится на основании комиссий депутатских, которые начинают работать с завтрашнего дня. Люди, которые не понимают сути вопроса, начинают врываться, скандалить, просто грубо себя вести. Ну, это очень некорректно, да, по отношению как минимум к работникам исполкома. Я всегда открыт к диалогу. Если это конструктивный диалог, если это не под давлением, если это действительно важный вопрос. Розмова видалась дуже напруженою, нервовою, аж до застосування вами нецензурної лексики. Як прокоментуєте цю ситуацію? Ну, ситуація совершенно простая. Никому не позволено нарушать закон. Все равны перед законом, в том числе и те депутаты, которые ведут себя неподобающим образом. Ну, надо просто хама вставить на место. Чи готові ви до діалогу надалі? Конечно, готов. Я готов полностью к диалогу. Я всегда работал и продолжаю работать со всеми фракциями. Для меня очень важно выстраивать диалог с коллегами-депутатами. Это совершенно очевидно, но это должно быть конструктивно, цивилизованно и на законных основаниях. Дякую, що знайшли час і завітали до нас сьогодні. Спасибо. А ми маємо з цього приводу ще думку політолога. Украинской политики, особенно последних лет, свойственна так называемая хотентотская мораль. Это когда патриот съел своего оппонента, то это хорошо. А вот если оппоненты съели патриота, то это плохо. Вот, собственно, я также и с подобными, как сегодняшними инцидентами. Дело в том, что Facebook страницу мэра Днепропетровска Бориса Филатова, ну, детям до 18 лет читать не рекомендуется. В силу обилия как раз той самой ненормативной лексики, это все воспринимается как данность,
как некий такой эмоциональный фон. Ни у кого серьезных вопросов, возмущения у патриотической общественности это не вызывает. Но стоит представителю противоположного политического лагеря поступить точно так же, следует истерика, немедленно следует обвинение всем чем угодно, в том числе и до государственной измены. Ну вот это как раз и является таким наглядным проявлением гатентотской морали. А попросту говоря, это двойная бухгалтерия. То есть, когда в чужом глазу видишь соринку, а в своем глазу бревна не видишь. З початку року робота у 5-й поліклініці зупинилася. Причина – два сучасні томографи потребують ремонту. Медичний заклад фінансується з обласного бюджету. А там говорять, що грошей на потреби Криворізького закладу немає. У ситуації розбирався наш кореспондент Ігор Кононенко. Порожні коридори цієї медичної установи хай не вводять в оману глядачів. Нація не стала в одну мить здоровішою. Справа у тому, що 5-та міська поліклініка припинила прийом пацієнтів. Причина банальна і у той же час неприйнятна для суспільства, яке прагне жити за європейськими стандартами. У діагностичному центрі з початку року один за одним зупинилися апарат спіральної комп'ютерної томографії і магнітно-резонансний томограф. Про важливість цього медичного обладнання для мешканців нашого міста та прилеглих районів і годі казати. Апарати допомагають зі 100% точністю поставити діагноз пацієнту. А це дає шанс вчасно розпочати лікування. Этот аппарат лучше видит мягкие ткани, лучше видит воспалительные изменения, ну, например, головной мозг, энцефалиты, менингиты, рассеянный склероз. Рентгеновский компьютерный томограф без специальных методик это практически не видит. Здесь это все прекрасно видно. 5-та поліклініка підпорядкована Дніпропетровській обласній раді. І, відповідно, фінансування медичного закладу напряму йде з обласного бюджету. На ремонт цього медичного обладнання не надійшло ні копійки. У спіральному томографі згоріла трубка теплообмінник. Її заміна коштуватиме майже 3 мільйони гривень. В МРТ вийшов з ладу підсилювач потужності, а це майже 1 мільйон гривень. Але обласний департамент охорони здоров'я ігнорує потреби поліклініки. І це при тому, що з 2014 року ремонт цього обладнання здійснювався коштом Криворізького міського бюджету. Написані письма за підписом заступника міського голови, а також участь приймають депутати обласного совета от оппозиционного блока города Кривой Рог. Потому что эту ситуацию мы не собираемся оставлять в покое, потому что на сегодняшний момент это оборудование востребовано. Есть плановое обследование, когда идет запись в очередь, а есть обследование ургентное, которое на сегодняшний момент выполняется на других томографах, в других лечебных учреждениях, для того, чтобы качество помощи не страдало. И дійсно, на счастье, подобные аппараты работают у 3 інших міських лікарнях. І місто робить все для того, аби всі вони працювали. Але ж простій 5-ї поліклініки у центральному міському районі додає незручностей пацієнтам. Ми чекаємо рішення, яке повинні прийняти в обласному департаменті і чітко заявити свою позицію. Тому що без їх позиції ми не розуміємо, яким образом ми повинні діяти далі. Тому що річ йде об обласному лечебному учрежденні, о формі собственності області. І вони повинні прийняти рішення, взяти на себе відповідальність. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Микита Бабенко. Програма «Цей день». Інноваційні продукти, технології сучасного банкінгу та потенційні можливості комплексу соціальних сервісів – все це днями презентували у столиці. Ювілей Приватбанку зібрав представників уряду, керівництва областей та міст. Кривий Ріг на заході представляв Юрій Вілкул. В яких пілотних проєктах місто братиме участь в числі перших – далі у сюжеті. Найбільший банк країни, віднедавна державний, свій чвертьстолітній ювілей відзначає революційними пропозиціями і закликає уряд, місцеве самоврядування та громади разом йти до ери цифрової України. А ера наближається, і QR-код – вже досить впізнавані картинки з чорно-білими квадратиками – перший ключ на цьому шляху. За допомогою контакту зі смартфоном вже сьогодні можна не стояти в черзі, аби зареєструватися на захід, увійти до закладу без паперової перепустки, заплатити за проїзд або іншу послугу. Приватбанк відзначив своє 25-річчя масштабним заходом, продемонструвавши інноваційні продукти та технології, що можуть змінити життя. З присутніх майже увесь Кабмін на чолі з прем'єром, голови областей, мери міст. З особливостей – креативний підхід і неформальна атмосфера. Почесним гостем став і перший голова правління банку Сергій Тігіпко. Коли він затіяв створення Приватбанку, він
гуртожитку технікуму, в якому працював заступником директора, винайняв, орендував 9 кімнат і один телефон. Правда, паралельно з сапожньою майстернею, оскільки телефонів тоді було дуже мало. Засновники банку від щедро своїх нагородили банк статутним капіталом 50 тисяч доларів і зразу забрали його собі в кредити. Вони вже тоді вміли це робити. Виступи спікерів були побудовані як діалог консультанта та потенційного клієнта. Справи держави, бізнесу і соціального захисту. Банк пропонує спростити, автоматизувати підходи в усіх сферах. У тому числі в питаннях прозорості державних закупівель і тендерних договорів. Окрема увага – життєдіяльності міських громад. Абсолютно нові технології предоставляє вже Приватбанк. І є ті, які ми, я думаю, будемо внедряти і в нашому місті. Це і розчети за проїзд у нас, в комунальному нашому транспорті, і трамваях, і тролейбусах. Звісно, нові пропозиції абсолютно по центрам услуг предоставлення. І, звісно, нова карточка горожанина. Діджитал-карточка городянина – такий собі пакет 100 в одному або ключ від десятків кабінетів і дверей. Я сподіваюся, що багато з того, що було показано, нам вдасться реалізувати в нашому місті. Ми сьогодні вже встигли між основною презентацією і цим інтерв'ю провести коротку робочу зустріч з нашими ведучими спеціалістами по розробці карти горожанина, по розробці оплати проїздів в общественному транспорті. І маленький анонс, на наступний вторник ми вже навіть оговорили час, коли ми проводимо робочу зустріч банк і міська влада. Підтримати банківські ініціативи обіцяють і на рівні уряду. Щодо грудневого стресу для країни, пов'язаного зі зміною власності фінустанови, у Приватбанку запевняють, більшість клієнтів повернулася, банк працює стабільно і впевнено дивиться у майбутнє. Анна Паукова, Іван Баранов, програма «Цей день». У лютому цього року до корінних змін набуло законодавство про працю. Держава прагне повної легалізації трудових відносин. За будь-які порушення передбачені чималі штрафи. Контроль за дотриманням законів про працю у місті ліг на плечі районних виконкомів. Перевірки підприємців проводять спеціальні робочі групи. Оксана завідує винним домом у Центрально-міському районі, як і будь-який підприємець, використовує найману працю. Зміни у законодавстві у сфері легалізації трудових відносин керівницю не злякали. Жінка каже, жодних порушень не допускають. Всі співробітники у нас трудоустроєні, починаючи від директора до уборщиці. Всіх повністю соблюдається соцпакет. У нас виплачується заробітна плата, як положено, два рази в місяць. В день виплати заробітної плати ми оплачуємо її свої і налоги. Повністю предоставляємо людям, оплачуємо їм больничний. Тому ніякі гарантії ми не нарушаємо і все соблюдаємо. Тож спокійно жінка поставилася до перевірки. Сьогодні спеціальна робоча група відділу розвитку підприємництва виконкому Центральної міської райради провела рейд по об'єктах господарювання. Зважали на все – від офіційного працевлаштування до надання соціальних гарантій. Фахівці запевняють, поки такі візити радше профілактичні та надалі за порушення на підприємців очікує цілком реальна відповідальність. На сьогоднішній день це і штрафні санкції, і адміністративна відповідальність, і уголовна. Тому ці питання не тільки стоять на контролі в ісполкомі, це питання і інших органів, хто займається виплатою заробітної плати своєчасної і в повному об'ємі оплачувати налоги. Прокотилися перевірки з Аксаганським районом. Мета в робочої групи та ж сама. Проводиться лише адресно-роз'яснювальна робота по недопущенню факту порушень трудового законодавства. По-перше, між працівником та роботодателем повинен бути трудовий договір складений, а також повідомлення до податкової про те, що він дійсно сплачує податок. Невдовзі подібні рейди пройдуть в усіх районах міста. Приділити особливу увагу дотриманню трудового законодавства розпорядився міський голова. Всеволод Прокоф'єв, Володимир Нестор, програма «Цей день». У рамках соціальної програми «Метінвесту. Місто нашими руками» на 129-му кварталі відкрито новий комплексний майданчик для відпочинку та занять спортом. На відкритті побувала і наша знімальна група. У Кривому Розі триває реалізація соціальної програми «Метінвесту. Місто нашими руками». Кількість активних мешканців, які використовують можливість долучитися до соціального проєкту, щороку зростає. Відтак, на конкурс 2017 надійшло вже 210 заявок від городян. Серед них і мешканці 129-го кварталу, які виступили з пропозицією зробити свій житломасив більш затишним та охайним. Відтепер його прикрашає комплексний майданчик для відпочинку та спортивних занять. Ми дізналися, що в місті працює програма «Метінвест. Город
нашими руками и подали заявку на площадку. Сделали проект и победили. Майданчик задовольнить потреби поціновувачів воркауту, а головне, тут відтепер постійно лунатиме дитячий сміх. Для маленьких криворіжців створені усі необхідні умови для відпочинку. Во дворі у нас, як особо, таких дитячих площадок нет. Ну і ми вирішили, що нам потрібна, необхідна дитяча площадка, де ми будемо всі разом зустрічатися, спілкуватися, дружити. Ми дуже раді, будемо старатися, тримати, підтримувати це все в чистоті, щоб надовше хватило, щоб ще наші діти сюди водили наших внуків. Цьогоріч соціальна програма «Метінвесту. Місто нашими руками» вийшла на новий якісний рівень. Вона охоплює усі райони від півночі до Інгульця та користується експертною і організаційною підтримкою міста. В місті вже другий рік поспіль міська влада фінансово підтримує кращі ініціативи наших жителів саме з питань благоустрою, реалізуючи програму «Громадський бюджет». Дуже приємно, що нашими соціальними партнерами, компанією «Метінвест», також започаткована і проводиться успішно програма «Місто нашими руками». Одним із партнерів програми «Метінвесту» став цього року Південний гірничо-збагачувальний комбінат. В цьому році ми присоединились ще до одної ініціативи. Це така програма соціальна, як «Город нашими руками». Южний Гук – це соціально направлене підприємство. І у нас ще багато цікавих і важливих проєктів для улучшення життя наших громадян. У 2017-му фінансування соціальної програми «Метінвесту. Місто нашими руками» складе 5 мільйонів гривень. Іван Проводов, Микита Бабенко, Володимир Нестор. Програма «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Пам'ять про залізничника-прикордонника. Він мав авторитет, де він мав вплив, де він мав підтримку і повагу серед людей. На станції Гейківка відкрили меморіальну дошку на честь бійця АТО Андрія Цвітненка. Десятиліття разом. Вони ще й вам допоможуть, але їм треба признання. Перший круглий ювілей відзначає спілка творчих інвалідів «Разом». Діти і дорога. Не потрібно забувати о таких речах, ще як і правила дорожнього движення. Перш ніж піти на канікули, школярі зустрічаються з інспекторами сектору дорожнього руху. У березні на честь загиблих героїв АТО в Кривому Розі встановлено 8 меморіальних дошок. Сьогодні на Криворізькій залізничній станції Гейківка відбулося відкриття ще однієї. На честь працівника залізниці Андрія Цвітненка. Репортаж Ірини Павленко. Як і кілька років тому, він проведжає і зустрічає потяги. Та вже не залізничником, а з меморіальної дошки – загиблим бійцем-героєм. Народившись у родині залізничників, Андрій сам присвятив життя роботі на станції. Його відданість дзвінкій магістралі, де він працював на посаді начальника, закарбувала правооборонця країни пам'ять меморіалі на місці роботи. Цього року, 20 березня, він би зустрів свою 42-гу весну. Ставимо йому меморіальну дошку на місці його, так сказати, основного місця роботи, де він формувався як особистість, де він мав авторитет, де він мав вплив, де він мав підтримку і повагу серед людей. Зі словами «Тепер моя черга вас захищати», Андрій пішов боронити кордон України. Життя прикордонника-гранатометника обірвалося в грудні 2014 року біля Лисичанська. Сьогодні ще раз прийшли вшанувати пам'ять Андрія, його рідні, колеги, побратими та односельці. Біль втрати вилився у поезію. Мати та сестра пишуть вірші з присвятою. Материнські щирі рядки викарбовані на пам'ятнику воїну, біля рядків великого кобзаря, творчість якого так любили син та мати. Якби ти знав, як нам тебе до болі не хватає. Мама часто не спить і Господа благає, щоб було добре там, де твоя душечка літає. На грудні твої ордена нас посмертні зберігає, і все тебе в віконці виглядає. Я знаю, що тебе я більше не побачу, але все одно моє серце плаче. На цій війні, гібридній та несправедливій, гранатометником ти став, але наказ стріляти тобі ніхто таки не дав. Мій милий, любий та єдиний, за все мене пробач. Останнє слово не сказала, руки твоєї не тримала і не погладила чоло, і ворога не зупинила. Навіть соломки я тобі не підстелила. Від сьогодні Андрій Цвітненко зустрічатиметься з односельцями на станції вже не як працівник залізниці. Тепер у нього інша дорога – не залізничною магістралю, а небесами. Ірина Павленко, Микола Замковий, програма «Цей день».
22 березня президент України підписав закон про внесення змін до податкового кодексу. Цим документом значно спрощено оподаткування для спадкоємців другої черги. Хто має додаткове право на пільги при оформленні спадщини – у коментарі юриста. Цим законом передбачено звільнення від оподаткування спадкоємців другої черги, до яких відносяться рідні брати, сестри, баба і дід, як по матері, так і по батьку, а також онуки. До цього чинним законодавством було передбачено звільнення від оподаткування тільки осіб спадкоємців першої черги, до яких відносилися дружина, чоловік, батьки, а також діти, в тому числі усиновлені. Цим законом також передбачено звільнення від обов'язку спадкоємців як першої, так і другої черги щодо здійснення оцінки вартості нерухомості успадкованого майна. Для всіх інших спадкоємців також залишено незмінним податок у розмірі 5%. Вказаний закон набирає чинності за наступним днем після опублікування його і застосовується до всіх доходів, отриманих спадкуванням або дарунком з 1 січня 2017 року. Частинка Кривого Рогу є тепер в Ізраїлі. Маленькі криворіжці допомогли відновити дерева, які згоріли під час терактів. Ініціаторами збору коштів стала криворізька родина. Подробиці у наших журналістів. Будинок сімейного типу Кудрявцевих вирішив допомогти ізраїльтянам відновити рукотворний ліс, який згорів під час терактів у минулому році. Батьки та діти зібрали кошти на нові саджанці. Сім'я вважає, що краще, коли між народами – дружба, а не війна. Діти виховуються на прикладі своїх батьків. Коли в сім'ї вони бачать лад, взаємопонімання, взаємовиручку з іншим людям, з іншим народностям, національностям, вони це сприймають як повинне, виростають, самі становяться на путь допомоги іншим людям. Згодом до акції приєдналася вся єврейська община. Учні та батьки школи Ор-Авнер теж не залишилися осторонь. Так як у нас живуть родичі в Ізраїлі, ми просто не змогли залишитися рівнодушними до цієї проблеми і вложили определену суму в це. І ми були дуже довольні, коли все-таки узнали, що наші гроші добрались до Ізраїля і все-таки допомогли їм відновитися після цієї проблеми. Консулу Ізраїлю в Дніпрі передали гроші, а на них придбали дерева та висадили. У кожного деревця є свій номерний знак, який належить тому, хто допоміг відновити гай. Відповідні сертифікати вручили дітям та родині Кудрявцевих. Коли діти виростуть, вони зможуть посетити Ізраїль і вони зможуть прийти на місце, де були висаджені дерева, під цим номером знайти своє дерево. Вони будуть знати, що це особисте їх дерево, яке символізує участь їх в судьбі другого народу. Аліна Чистосердова, Борис Торохтій. Цей день. Ювілейну дату 10 років відзначала сьогодні міська громадська організація творчих інвалідів та інвалідів приватних підприємців «Разом». З нагоди свята у Криворізькому народному домі влаштували концерт. Громадська організація «Разом» опікується творчими людьми з особливими потребами. Спілка має свій власний центр творчості інвалідів. Єдиний в Україні такого роду, з гордістю стверджує його директорка. Вони своїм творчеством доказують, що вони не нещасні, вони ще й вам допоможуть, але їм треба признання. От тому я завжди приглашаю жителів нашого міста на наші мероприятия. Самі люди з інвалідністю, які у мене творять, виставляють виставки, ведуть кружки. За 10 років організація влаштувала більше 200 персональних виставок і більше сотні сольних концертів. Продовжує співпрацю з благодійним фондом Леоніда Кучми для обдарованих дітей. Але дещо є таке, що не змінюється з роками. Ми залишились тою згуртованою командою. Фактично ми єдина організація, яка ніколи нічого не просить. У залі лунали поздоровлення від міста і численних гостей. Голова організації Артем Комаров був нагороджений почесною грамотою міського голови. Відкривав святковий концерт гімн організації. Родзинкою програми став виступ кришталевої дівчинки Олександри Олійник, яка попри все танцювала. Сьогодні завдяки громадській організації «Разом» про сильних людей, котрі з гідністю долають труднощі і творчо реалізовуються, знає вся Україна. Яна Богославська, Олексій Правицький. Програма «Цей день». Щосезону інспектори сектору превенції міського відділу поліції проводять профілактичні зустрічі зі школярами. З початку року в ДТП на дорогах міста були травмовані 5 дітей.
Напередодні весняних канікул правила дорожнього руху разом з інспектором згадували молодші учні 103-ї школи. Погожі весняні дні дають можливість дітям більше часу гуляти на вулиці, згадати про велосипеди та ролики. Щоб канікули принесли тільки радість від приємного активного дозвілля, не зайвим буде знову нагадати їм про правила безпеки, зокрема дорожнього руху. Окрім батьків і вчителів, цим переймаються і співробітники поліції. Їхні зустрічі проходять у формі уроку, профілактичної бесіди або тематичного конкурсу. Хотя бы немного детям объяснить и напомнить о правилах дорожного движения, где нужно переходить правильно проезжую часть, как нужно себя вести на проезжей части. Также в темное время суток, чтобы на детях были светоотражающие элементы для того, чтобы можно было их безопасно увидеть на проезжей части водителю. Я считаю эту тему важной, потому что сейчас уже тепло, и дети обязательно захотят покататься на своих роликах, подышать свежим воздухом, но не нужно забывать о таких вещах еще, как и правила дорожного движения. Діти, які чітко і правильно відповідали на запитання інспектора, отримали в подарунок книжки. Відсьогодні вони чекають наступного візиту Миколи Павлюка. На наступну зустрічу він обіцяв нам багато чого цікавого показати, в тому числі і сигнали регулювальника. Результат цієї зустрічі задовольнив і вчителів, і співробітника поліції. Я ніколи не нарушала правила дорожнього движення. Я завжди переходила на светофор, на зеленый свет. Я всегда переходила на зебре. Посмотреть влево, потом дойти до середины и посмотреть вправо. Когда я катаюсь на велосипеде, я не думаю выезжать на проезжую часть. За 3 місяці року на дорогах міста скоєно 78 ДТП. Майже сотня людей травмовано, 4 смертельно. У пригодах постраждало 5 дітей. Останній аналіз дитячого дорожнього травматизму доводить, що у більшості випадків винними є дорослі і самі водії. Співробітники поліції закликають батьків не залишати дітей без нагляду на канікулах, самим подавати приклад дотримання правил, а водіям бути пильними на дорогах. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник. Цей день. Таким був цей день. У студії працювала Альона Ільченко. Про новини п'ятниці говоритимемо завтра о цій же порі. За кілька хвилин Олександр Хрищенко розкаже про спортивне життя міста. Не перемикайте. А за усіма новинами слідкуйте на сайті Рудани і на сторінках телеканалу у соцмережах. До зустрічі!